це наше майбутнє, і хочеться, щоб дітки не відчували на собі війну і наслідки війни. І ми максимально докладаємо для цього зусиль. Тому класи безпеки є актуальні, і ми будуємо безпечне середовище на майбутнє. Це були пожежники, і вони спасають людям життя від пожежі. Якщо я десь побачу пожежу, я буду дзвонити 101 рятувальникам. Дякую всім, які нас захищають.